що одна, що друга частина дороги капітально не ремонтувалася десь, мабуть, з 90-х років. Кожного року намагаємося її підлатувати та асфальтувати, але вони вже повністю свій термін відпрацювали. Проблема цих ділянок доріг в тому, що їх постійно з великими дощами підтоплює. Частково спробуємо з цією ситуацією боротися водовідвідними лотками, але маємо розуміти, якщо власники мереж водовідведення, які знаходяться на території ринків, а саме ринки, не будуть їх очищати і за ним доглядати, то навряд чи та ситуація чимось сильно, кардинально вирішить проблему